Того ранку Валерія Островська, студентка Житомирського агротехнічного коледжу, відчула себе недобре, не пішла на першу пару, а залишилася у гуртожитку. І більше дівчину живою ніхто не бачив. Вранці мені позвонила, було без 15:08. Вона кашляла, поїхала. Каже, яку мені таблетку випити, я її дам. Я їй сказала, вона, я на парі не йду, я кашляю. Та пішла, а вона осталася. Сусідка по кімнаті і найближча подруга Валерії перечувала недобре. Повернувшись у гуртожиток, застала товаришку у зашморгу. Відкрила сама двері, ну і побачила, що дівчинка була отут. Вон, бачите, гвіздочок. О, на шарфіку вона повісилась. Дівчинка була дуже худенька, тоненька. От, під нею була табуреточка. І це буквально сталося, ну так, Крістина, може, 15-20 хвилин не встигла, щоб її врятувати. Зараз сусідку по кімнаті відпустили з навчань під нагляд батьків, бо вона сильно переживає втрату. У коледжі, кажуть, небіжчиця мала єдину подругу-землячку і мало з ким спілкувалася. Була надто спокійною та замкнутою. Проте і конфліктів ані з однолітками, ані з викладачами не мала. До сих пор не можу подивитися. З усіма так нормально, в нормальних відносинах, мені здається, так у всіх дітей з викладачами так було. Утім, були проблеми з навчанням. Воно давалося дівчині вкрай важко. З 12 предметів 8 потребували перездачі. Вона дуже слабенько навчалася, бо що хворіла дуже. Вона перший семестр закінчила на 3 очки, а зараз дуже багато було на атестації, 2 очки. Причини небажання навчатися, а мама її трошки заставляла навчатися. Дівчина опановувала професію обслуговування систем водопостачання. Батьки знали, що доньці важко. Вона не раз просила їх перевести назад до школи. Але рідні наполягали, мовляв, призвичається. І тому зараз відчувають свою провину. Не просили ж, Валерину. Доучися, ну не вийде. Підеш у школу, не досиш сесію, ми забираємо тебе, піде в школу. Треба було її забрати, як вона просила. І не треба було її після 9-го. Але вона сама ж захотіла. Сама ж поступила. І ми допомагали, і репетитору нанімали, і тут же Томір, і Коростин. Особливих змін у поведінці дівчини останнім часом ніхто не помічав. Та вже після трагедії зрозуміли, задум піти з життя виник не спонтанно. Слідчий показав, зайшов на її сторінку ВКонтакт і показав в неї фото вішальниці. І це було фото закинуто ще раніше, 8 травня. 8 травня. Напевно, вона мала якісь спілкування, чи то, як кажуть, сайти є такі самогубці. Мучительна була дуже. На її повісиш голос, вона все вже, вона переживає, яка в мене температура піднімається, я переживаю. Вона завжди відходила кудись, їй хтось дзвонив, і завжди приходила розстроєна. У коледжі, кажуть, попрацювати їхньому психологу з дівчиною не випадало нагоди, бо та дуже часто пропускала заняття через хворобу. А надмірна батьківська опіка над тендітною та хворобливою донькою якраз і могла стати фатальною. Вони були трошки не пристосовані до цього життя. Батьки приїжджали, їм тут прибирали, готували їсти, всю роботу робили і за них. Майже кожного дня дівчинки і одна, і друга їздили додому. Самі вони, ну, якось не могли прилаштуватися до цього життя. Причини суїциду встановлюють слідчі. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, проводиться перевірка обставин, причини, що могли призвести до цієї трагедії. Судити батьків чи педагогів лише за те, що наполегливо хотіли, або дівчина здобула професію, ніхто не буде. Тому провадження, скоріш за все, закриють. Психологи ж застерігають бути більш уважними до поведінки та настроїв своїх нащадків. І не вимагати від дітей більшого, аніж вони можуть. Бо для щастя найважливіше не професія чи успіх, а те, що тебе просто люблять.